Отже, з нами на зв'язок вийшов Тарас Шамайда, координатор ініціативи «Українська книжкова революція». Вітання, пане Тарасе. Добрий день. Пане Тарасе, хотіли б з вами поговорити про те, що українські видавці закликають президента підписати закон про заборону поширення російських книжок. Ну, дуже багато хто дійсно зрадів, коли депутати прийняли цей закон, і багато надій було на те, що цей закон підтримає наше книговидавництво в такий непростий воєнний стан, ну, але чомусь президент затягує цю справу. Чому, на вашу думку, і розкажіть про звернення видавців, що вони просять у президента? Дійсно, з точки зору логіки і національних інтересів, дуже складно зрозуміти, чому відбувається це зволікання, тому що, як ви слушно сказали, коли ухвалені були ці закони, то вони здобули величезне схвалення в суспільстві. По суті, і в самому парламенті також вони були ухвалені одностайно. Зокрема, оцей от закон, який досі не підписаний, законопроект номер 7459, він отримав 306 голосів депутатів і жодного голосу проти. Конституційна більшість, так? Абсолютно. Тобто всі абсолютно фракції і групи за нього голосували, тому що та навіть і співавторами його було понад 50 депутатів на чолі зі спікером парламенту. Тому те, що зараз відбувається, це доволі дивно, і я не можу це пояснити інакше, як впливом якихось російських потужних лобістів на якісь структури влади в країні. Тому що, ну, однозначно, і монобільшість, і інші фракції всі голосували за цей закон, і він дуже важливий. Він важливий не лише для книговидавничої галузі, що само собою, він важливий взагалі для нашої національної безпеки, для захисту нашого культурно-інформаційного простору в час війни. І сьогодні дійсно провідні видавці і книгорозповсюджувачі оприлюднили відкрите звернення до президента. Це, по-перше, керівники двох найбільших книготоргівельних мереж – книгарня «Є» і «Якабу». І це відомі видавці – Іван Малкович, Олександр Красовицький, Мар'яна Савва і та інші, які якраз закликають президента підписати нарешті цей закон, тому що він вирішує комплексно, одразу кілька проблем. Він забороняє і фізичний імпорт продукції російських видавництв і білоруських в Україну, тому що Україна насправді в усі роки незалежності вона залишається таким прохідним двором, такими задвірками російського книжкового ринку, по суті. Після Революції Гідності, ну, трохи відвоювала українська книга свої позиції у власній країні, але насправді наполовину це все одно якийсь, по суті, російський книжковий ринок, і цьому треба покласти край, хоча б під час цієї війни, як в інтересах, ну, читачів наших, так, щоб вони читали реальні українські, європейські книжки, так і в інтересах видавничої галузі, і взагалі в інтересах нашої національної безпеки. Але крім заборони фізичного імпорту, цей закон ще містить низку важливих обмежень. Він, зокрема, по-перше, передбачає, що не зможуть з 23-го року друкуватися твори громадян держави-агресора. Тобто не йдеться про там Толстого, Достоєвського чи Пушкіна, якихось мертвих росіян, а саме про нинішніх громадян держави, яка з нами воює. Ну, умовно, Навального можна буде друкувати чи ні? Не можна буде друкувати, якщо він не відмовиться від російського громадянства, а він заявив, що не відмовиться, тому що йому хочеться бути і українським, і російським громадянином, а так, до речі, не можна навіть за нашим законом. Тому якраз про це йдеться, про те, щоб різні хороші русські не поширювали ідеї руського міра під приводом, що вони проти Путіна, або навіть ті, що за Путіна, розумієте? Тобто в умовах війни законодавці абсолютно слушно вирішили, що справа не тільки в тому, чи через кордон будуть їздити російські книжки, а їх же можна в Україні друкувати як нібито українські, а насправді це буде російська пропаганда. І третій момент, який важливий в цьому законі, він не дає Росії і її видавництвам, які тісно пов'язані насправді з путінською державою, не дає захопити наш ринок зсередини, тому що вже на низькому старті стоять російські видавництва, щоб наситити Україну виданими тут, всередині країни, російськомовними перекладами світової популярної літератури. І ось це є неприпустима річ.
якої не можна допустити в жодному разі, тому що це вб'є наш книжковий ринок, і це наситить російською мовою, російськими наративами пізніше Україну. Тому в законі цьому дуже чітко сказано, що мовою оригіналу можна видавати будь-який твір. Тобто, якщо, наприклад, громадянин України напише твір російською мовою, абсолютно він зможе видаватися. Бо про цей закон багато поширюють брехні російські пропагандисти. Ну, що він нібито забороняє російську мову, наприклад. Ні, він не забороняє жодні оригінальні твори, жодною мовою. Якщо це український громадянин, чи будь-який, ну, крім громадянина Росії, так, який напише російською мовою якийсь твір, наприклад, там, Алексієвич, так, білоруська письменниця, її російські мовні твори, чи будь-кого. Але якщо це перекладний твір, тобто твори можна або мовою оригіналу, будь-якою в Україні буде поширювати, або в перекладі українською мовою, чи там кримсько-татарською, чи мовами ЄС, але по суті не російською мовою. Тобто цей закон дуже важливий для того, щоб ми і світову класику, і світові популярні твори сучасної літератури могли читати або українською нашою рідною мовою, або відповідно мовою оригіналу, якщо хтось хоче читати ці твори мовою оригіналу. І ось, власне, цей закон досі не підписаний, хоча президент мав 15 днів до 5 липня за Конституцією, він мав час його підписати, після чого Конституція говорить про те, що президент, що закон вважається схваленим, і президент зобов'язаний його підписати. Тобто він уже не може накласти вето, там, повернути закон. І тому йде просто така от затяжка часу, і ми не розуміємо, звичайно, і видавці, я розумію їхню заяву, які, по суті, вони намагаються донести голові держави, наскільки важливий цей закон, який він вирішує проблеми, і вони прямо говорять у цій заяві про те, що це, зараз я процитую, про те, що закон дозволяє використати історичний шанс для постання самодостатнього українського книжкового ринку незалежно від Москви. От. Тому, ну, я розраховую, звичайно, теж на те, що цей закон буде підписаний. Наша ініціатива «Українська книжкова революція» підтримувала і цей закон, і підтримувала той закон, який ми, власне, самі розробляли разом з депутатами, який підписаний. Це законопроект 6287, який президент підписав два тижні тому, і який з 23-го року надаватиме підтримку книгарням. Тобто книгарням, які саме продаватимуть україномовні книжки, надаватиметься відшкодування орендної плати там пропорційно обсягам їхніх продажів книжок. І це закон теж дуже важливий. Він особливо в повоєнний час він дозволить в рази збільшити мережу книгарень. Але оцей другий закон, який зараз не підписується президентом, він ще важливіший в сучасних умовах. І тому абсолютно правильно провідні українські видавці закликали главу держави виконати свій обов'язок сьогодні. Ну, дійсно, не зрозуміло, чому така не позиція. Можливо, він такий важливий для нашого гаранта. От саме цей можливо, закон. Там є деякі якісь такі чутки, що нібито міністр культури не дуже задоволений цим законом. Це не чутки. Це дійсно міністр культури написав листа про те, щоб президент заветував цей закон. Але правда і в тому, що Кабінет міністрів не дослухався до цього, і Кабінет міністрів надіслав листа на президента з пропозицією підписати цей закон. Тобто там, по суті, от крім міністра культури і крім якихось, можливо, незрозумілих людей, яких ми не знаємо в Офісі президента, і на яких, очевидно, в свою чергу мають якийсь дуже потужний вплив російські лобісти, от крім цих людей, по суті, є тотальна підтримка цього закону. В парламенті, де жодного голосу не було проти, і конституційна більшість за, серед видавців, серед письменників. Ми знаємо, що багато відомих письменників закликали нещодавно, цілий флешмоб влаштували в Фейсбуці, так і, до речі, письменники російськомовні. Тобто не тільки Оксана Забужко, що Сергій Жадан, але й, наприклад, Андрій Курков, там видавці, які видавали багато російськомовної літератури, всі зараз підтримують цей закон. Тому що це важливо для нашої національної безпеки, для нашої країни в умовах війни. І тому я сподіваюся, що здоровий глузд все-таки і національні інтереси переважать. І зрештою вимоги Конституції переважать інтереси якихось російських лобістів. І закон буде підписаний. А будемо теж на це сподіватися. Пане Тарасе, ще в нас є 5 хвилин часу. Чи можете трішки розповісти про вашу ініціативу «Українська книжкова революція»? Про що це і наскільки воно актуально зараз? Це низка громадських об'єднань, перш за все, це рух «Простір свободи», який я представляю, так і організацію «Український світ». Рік тому, весною 2021 року, ми об'єдналися
і закликали до об'єднання українських письменників, видавців, політиків прогресивних з різних фракцій, депутатів, так, до того, щоб саме підтримати українську книжку, для того, щоб було в Україні більше книгарень, щоб виросли тиражі книжок, щоб вся Україна читала українською мовою. В Україні катастрофа з читанням не тільки під час війни. В Україні катастрофа з читанням була ще до війни і навіть до пандемії ковіду. У нас на сьогодні залишилось ось навіть до початку Великої війни лише 200 книгарень на всю країну, а це приблизно в 10 разів менше, ніж в Польщі. Значить, і є навіть великі доволі міста, де немає жодної книгарні. Бібліотек у нас багато, але вони заповнені старою радянською макулатурою. По суті, це склади старих книжок, де мало нових надходжень, де не пристосовані приміщення. І взагалі культура читання в країні занепадає. А країна, яка не читає, вона не має майбутнього. Тому якраз наша ініціатива і покликана була через певні законодавчі зміни вирішити цю проблему поступово, крок за кроком. І першою нашою ініціативою став законопроект 6287, якраз про те, щоб підтримати українські книгарні, відшкодувати їм орендну плату за певних умов, якщо вони працюють легально, там, з касовим апаратом, якщо вони продають саме україномовну книжку, якщо вони мають певні продажі, так, а не просто, ну, книгарня собі стоїть і нічого не продає. Власне, оцей законопроект об'єднав понад 60, мені здається, 62 депутата з різних фракцій, які його внесли ще минулої осені. І от в червні остаточно він був ухвалений вже в другому читанні і нещодавно підписаний президентом. Він повинен запрацювати з наступного року. Також в цьому ж законі передбачена інша новація – це книжкові сертифікати. Тобто, коли народжується дитина або коли дитині виповнюється 14 років, то батьки можуть отримати сертифікат приблизно на 800 гривень, на нього купити українські книжки, україномовні книжки українських видавництв. Це таким чином теж заохочує, ніби і державна фінансова підтримка, і заохочення до читання. А друга от ініціатива – це якраз разом з видавцями, з депутатами теж різних фракцій, ми якраз долучились до розробки цього закону другого про заборону поширення книг, пов'язаних з Росією, як державою-агресором. І, власне, також з величезним, ну, величезно отримали підтримку в парламенті, підтримку в середовищі видавців, книгорозповсюджувачів, письменників і взагалі в суспільстві. Але, на жаль, ось застопорилося все на етапі підписання. Ми сподіваємося все-таки, що буде підписаний і цей закон, і далі нам треба працювати. Звичайно, війна, вона від ці речі відводить на задній план. Речі, пов'язані з боротьбою з контрафактом, пов'язані з реформою бібліотек. Значною мірою це буде вже в повоєнний час робитися. Але саме ті речі, які стосуються захисту нашого книжкового ринку, нашого культурно-інформаційного простору від російської експансії, от як оцей закон, який лежить на підписі президента, ці речі треба робити саме зараз, не зволікаючи. Тому що це війна за нашу, не тільки за територію, це війна за нашу ідентичність, за тим, ким ми є, щоб ми були не просто вижили, а були собою, українським народом на своїй землі. Дякуємо, пане Тарасе, за те, що вийшли з нами на зв'язок, за вашу діяльність і за ті коментарі, які ви надали. Отже, Тарас Шамайда, координатор ініціативи «Українська книжкова революція», був з нами на зв'язку в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось, до перемоги. Дякую вам, на все добре.